Bezerra. Закапелок Маркіяна Вищишина. А Домініканський собор. Зараз тут нетипово тихо і порожньо. Зазвичай буває дуже і дуже шумно. Свічкова майстерня. Моцарт. Площа музейна. Домініканський собор, дуже величний, масштабний. Ліворуч підвальна. Сьогодні зараз туди не підемо. Підемо швидше тут вулицею Федоровича. Повз Никифора. В сторону староєврейської. Ну, спочатку в сторону Руської. Перетнемо вулицю Руську. Це ніби теж центр, ніби теж площа ринок поруч, але чомусь ця частина Львова не вважається такою туристичною, як ці інші, які поруч. Хоча, насправді і тут можна красоти побачити. Так зовсім-зовсім несподівано, фактично навіть не розраховуючи на то. Але ж ти не знаєш. Навіть не знаю, таке може трапитися. Шеф подумає, знов має масовка договорняк. Чесно скажу, сам в соці. Сам в соці. А, вулиця Руська. Ефтабік Руська. Трамвайчик іде. Двійничка. А ми продовжуємо рух вулицею Федоровича. Такі ліхтарики цікаві, бачите? На староєврейський. Сурмач грає завжди гарно. Добрий день, дякую.
дуже гарно, атмосферно. Що до цього можна додати? Нема що додати. Мельні бульбашки. Вулиця братів Рогатинців, теж гарна вуличка. Іноді нам щастить на таких вулицях теж побачити щось цікаве. Ну, наприклад, тут вікна, так звані глухі вікна. Бачите, вікон не було, а там поробили картинки. Стало веселіше. Яка цікава екібана на голові у дівчини. Ну я не знаю, можливо, то не екібана. Я не дуже в тому розбираюся. Ресторанчик чомусь не дуже заповнений. Nice Guys називається, ну ніби назва хороша, фартова. Чи може я щось не так розумію в слові Nice Guys? Ну а це та білявка. Через будинок. Давай, сейчас покажу.